входимо в хату. Тут ось такий кабінетик невеличкий. Потім он fireplace. Це ми з Андрієм клали його. Потім йде ось ванну з туалетом. Андрій робив. Дуже яка класна. Там туалетик. Все яке гарненьке. Потім йде кімната одна. І везде виходи. З кімнати ванна з туалетом. Потім йдемо в другу кімнату. Ось кімната. Сюди в кімнаті полочки будуть, шкаф. Одна кімната, тут теж ванна з туалетом. Це мажори так живуть. Виходимо знову на коридорчик. Ось зал. Типа такий. Теж все виходить дуже гарно. Ось цей fireplace. Де тут буде обіденний стол. І ось кухня. Тут холодильничок маленький. Вон якась така духовка. Витяжка яка. Ось робили граут. Кухонька. Оце холодильник. Хлопці лоткепінг роблять. Ось виход. Тут ось виход на терасу. Тут подимаємося наверх, то в гараж ідуть, спускаються. Подимаємося на второй этаж. Шкафчик там. Тут ось іде. Ванна с туалетом. Открываем двери, тут комнатка. Комнатка, там шкафи. Ось буде шкафчики. І звідси можна вийти туди на лестницю. Це ми знизу подимались, зараз подимаємося наверх. Ось яка красота. Пару мільйонів хата стоїть. Да.